Справа, яка стосується сьогоднішнього дня, пов'язана з одіозним представником Росії в Україні Віктором Медведчуком. Яким чином українські політики, так звані українські політики, ведуть перемовини з Росією? Хто їм дав делегування на цей виліт? Хто їм допоміг з цим? Ця справа, очевидно, має бути порушена в контексті кримінального провадження. Звісно, ми не змогли зустріти Медведчука і Бойка в Москві за багатьох причин, але ми зустрічаємо їх таким чином в Києві. Сьогодні, порушуючи перед очільником СБУ наші вимоги, ми чекаємо в найкоротший термін відповідь на ці наші вимоги. Наші вимоги. Ми вважаємо неприпустимим здійснення подібних політичних візитів до держави-агресора під час війни. Та враховуючи наведене, просимо вас надати правову оцінку факту візиту та проведення переговорів з керівниками держави-агресора Юрієм Бойком та Віктором Медведчуком та перевірити наявність вказаних діях складів кримінальних правопорушень. Також просимо повідомити, на підставі чого Віктор Медведчук здійснював прямі перельоти до Російської Федерації з огляду на прийняття державної служби рішення про припинення прямого авіасполучення України та Російської Федерації з 25 жовтня 2015 року. Крім того, із публікацій у засобах масової інформації нам стало відомо, що 5 лютого цього року Генеральною прокуратурою України було розпочато кримінальне провадження щодо вчинення Медведчуком злочинів, відповідальність за які передбачена частиною 1 статтею 110 Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частиною 1 111 статті Кримінального кодексу «Державна зрада». Просимо вас повідомити, чому щодо нього досі не було ініційовано обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а також накладення арешту на його майно з метою запобігання втечі або можливого впливу на свідків. Додатково просимо повідомити, які заходи було вжито протягом майже 2 місяців та які плануються вжити щодо подальшого досудового розслідування вище згаданих кримінальних проваджень, зокрема, які слідчі дії було здійснено та планується здійснити. Зараз ми підемо передати це звернення до приймальні Служби безпеки України. Це перший крок. Будуть і наступні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Головним слідчим управлінням Служби безпеки України здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками вчинення злочинів 110-ї – це посягання на територіальну цілісність – та 111-ї – державна зрада, за обставинами, в яких якраз і досліджуються перельоти у березні цього року до Москви Віктора Медведчука та Юрія Бойка. Проводяться необхідні слідчі розшукові дії, зокрема, допитуються свідки, витребовуються і вилучаються необхідні документи, збираються матеріали для призначення експертиз. Як ви знаєте, на сьогоднішній день, внаслідок останніх змін до чинного законодавства, право на призначення експертизи від слідчого передали слідчому судді. Досудове розслідування триває. Що стосується обставин перетинання державного кордону, ви, мабуть, чули сьогоднішню заяву Генерального прокурора. Він прийняв рішення розпочати ще одне досудове розслідування за цими обставинами, в ході якого надати правову оцінку всім причетним особам. Як ви чули, там є питання до представників Державної прикордонної служби. Ці обставини всі будуть ретельно перевірені слідчим шляхом.